Зірки теж люди і люблять хизуватись в Інстаграм своїм життям. Чим же цікавим їм запам'ятались ці вихідні? Я покажу вам. Поїхали! Сільвестер Сталоне солодких 73 відсвяткував днями відомий голівудський актор, легендарний Рембо і Рокі, який продовжує дотепер зніматися в бойовиках. І гарно подякував усім підписникам за привітання в своєму інстаграм. Черговий день народження. Щиро дякую моїй дивовижній сім'ї, дорогим друзям і світлого майбутнього всім, хто мені дорогий. Прокоментував своє фото Сталоне. Який красивий чоловік! І тільки подивіться на це підтягнуте тіло. Роки йому взагалі не шкодять. Оля Цибульська оголеними сідницями у ванні посвітила напередодні відома українська телеведуча та співачка, звернувшись в такий спосіб до всіх випускників, які планують в майбутньому стати артистами. Випускники 2019, відповідаю, бо ви просили. Сцена – один із найбезпечніших наркотиків. Вона лікує все, знімає комплекси, дає відчуття влади, слабкості, любові і ненависті, написала Цибульська. Те, що знімає комплекси, це ми вже побачили. Венсан Касель – тато року. Тільки нещодавно папараці підловили відомого французького актора з півторамісячною донечкою на прогулянці, яку в квітні народила йому модель 22-річна Тіна Кунакі. Як вже напередодні він виклав смішний знімок зі старшими дочками від Моніки Белучі. Правда, на кого більше схожі діти – на маму чи тата – тут не зрозумієш, бо вони в масках. Найщасливіша людина ожила, підписав своє фото щасливий татусь. І от якою ж вони були прекрасною парою з Монікою. Марая Керрі слідом за Джейсоном Стетхемом і всіма іншими вирішила приєднатись до популярного Battle Cap Challenge і відома американська співачка. Правда, пляшку взялась збивати не ногою і не своїм пишним декольте, а силою голосу. Самі послухайте. О боже, я ледь не оглохла. Попереджати потрібно, Марая. Настя Каменських, МК, гарячими зімками в купальнику вирішила надихнути своїх підписників відома українська співачка. Так у сріблястому бікіні Настя розповідає, як повірити в себе, щоб здійснити всі мрії. Старанно працювати над своїм тілом і думками і ніколи не зупинятися на досягнутому, підписала артистка. Ну хто-хто, а Каменських добре знає, як мотивувати в своєму інстаграм. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки!